Миколаєві очікують масове повалення дерев. Який має бути парк Перемоги? Про це та інше в МСН за мить. В ефірі муніципальна служба новин. В студії працює Олег Гордій. Вітаю вас. Найближчими днями в Миколаєві може статися масове повалення дерев. Про це попереджають фахівці служби оперативного реагування міськради. Сильний вітер розхитав кореневу систему і є ймовірність, що старі стовбури довго не витримають. Як, наприклад, сталося у Малій Коренисі. У вівторок на вулиці Молдаванська зламалася тополя. Ніхто не постраждав. Також минулої доби в Миколаєві через негоду рятувальникам довелося витягати декілька автівок зі снігової пастки. Мокрий сніг та мінусова температура призвели до утворення снігового накату та ожеледиці на дорогах. За даними миколаївських синоптиків, до кінця тижня опадів не передбачається, але прогнозується зниження температури до мінус 13. Заступник міського голови Валентин Гайдаржи планує брати участь у конкурсі на посаду заступника голови Миколаївської облдержадміністрації. Відтак, місце куратора житлово-комунальної сфери Миколаєва може стати вільним. Вакансію не проти зайняти депутат міськради Олександр Рєпін. Принаймні, це стало зрозумілим під час обговорень на постійній комісії з питань ЖКГ, комунальної власності та благоустрою. Понеділок – час для проведення комісії з питань ЖКГ незвичний. Втім, роботи накопичилося чимало. Відтак депутати сповні ентузіазму та гумору. Обоблоківець Ігор Копійка згадав, що крісло заступника мера з питань ЖКГ може скоро звільнитися. Та висловив думку, що керівник їхньої комісії Олександр Рєпін підходить для цієї посади. Поступило пропозиція депутата Копійки Ігоря Ніколаєвича рекомендувати міському голові Рєпіна Олександра Володимировича замісителем по ЖКХ. Хто за? За п'ятеро з семи присутніх. Так само одностайно члени комісії погодилися з пропозицією заступника міського голови Олександра Мальчука відкоригувати назву нового департаменту, аби вона звучала як департамент енергетики, енергозбереження та впровадження інноваційних технологій. На сьогоднішній день КВЕДа, по якому можна напряму фінансувати енергоефективні питання, не існує. Это печальная реальность нашей жизни. Для того, чтобы избежать этого неудобного, скажем так, момента, был изучен опыт других городов, которые подвели деятельность аналогичных департаментов и управлений под существующие КВЕДы. Коли підійшов час обговорення долі і функцій квартирного відділу, депутати помітно оживилися. Члени комісії погодили, що на розподіл житла в місті депутати мають більше впливати. У нас есть один вопрос, и я думаю, что коллеги нас поддержат. Мы хотим знать, кому раздается жилье в городе Николаеве. Наталья Паламарчук, Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН. Перше засідання робочої групи з обговорення стратегії розвитку парку Перемоги в Миколаєві розпочалось зі скандалу. По-перше, заступник міського голови Антон Трупалов, що її очолює, запізнився і затримав роботу. По-друге, деякі з членів цієї групи заявили, що їх не питали, чи бажають вони там працювати. Чим врешті закінчилося перше засідання, знають наші кореспонденти. Перше засідання робочої групи з обговорення стратегії розвитку парку «Перемога» в Миколаєві не задалося з перших хвилин. Віце-мер Антон Турупалов, який її очолює, запізнився, а його заступник Ганна Палєха взагалі не з'явилася. Тож почати роботу вирішили без них. Проте виникла інша проблема. Деякі членів робочої групи зізналися, що їх не питали, чи бажають вони там працювати. Врешті обговорення стратегії розвитку парку таки розпочалося. Член групи Денис Моляка зазначив, що представники Агенції розвитку Миколаєва вивчили світову практику в цьому питанні і продемонстрував, як приклад, Центральний парк Новосибірська та розповів про свою версію концепції розвитку. Перший – це аналітичний розділ. В аналітичний розділ входить кратка історична справка парку, далі приводяться дані соціологічного дослідження. Далее экспертная оценка и рекомендации по развитию парка, анализ геоданных, дендрологическое исследование, что, наверное, немаловажно для парков. Потом появился Антон Турупалов и пояснил мету створения рабочей группы. Группа наша рабочая создана и утверждена распоряжением городского головы. Она абсолютно легитимна. И результатом нашей рабочей группы, нашей работы должна стать план-стратегия
который мы уже будем реализовывать через программы, сессии, утвержденный бюджет, проект, тендер, который должен будет отвечать этой стратегии. Врешті члени робочої групи розподілили між собою зобов'язання та напрями роботи. Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, МСН. 2016-го в Миколаївській міській дитячій поліклініці номер 4 значно покращила ситуація з вакцинопрофілактикою діточок. Про це розповіла головний лікар закладу Тетяна Щедрова під час підсумкової колегії. Які ще інновації з'явились у поліклініці – далі у сюжеті кореспондентів МСН. У Миколаївській міській дитячій поліклініці номер 4 2016 року максимально забезпечили дітей безкоштовними обстеженнями. Про це розповіла головний лікар закладу Тетяна Щедрова під час засідання підсумкової колегії. Втім, це не єдині показники, які свідчать про належне фінансування та якісну і професійну роботу лікарів. Саме 2016-го у всіх корпусах поліклініки з'явилися нові вікна, виконані ремонтні роботи і в деяких кабінетах. За бюджетные средства в 2016 году и также средства, которые были выделены депутатами городского совета, за что большое им спасибо, были приобретены два компьютера, мебель для кабинетов, это и столы, и пеленаторы, банкетки. Медицинський інструментарій. З'явився у закладі і новий холодильник у маніпуляційному кабінеті. Поповнився заклад і м'яким інвентарем – новенькими медичними халатами. За словами Тетяни Щедрової, саме 2016-го значно покращила ситуація з вакцинною профілактикою дітей. Ми отримали вакцину по централізованим поставкам, то значительно улучшились показателі вакцинопрофілактики дітей. В цілому охвачено 13 749 дітей по району обслуження вакцинопрофілактикою. Як розповіла головний лікар, успішним минулого року був і третій тур імунізації дітей проти поліоміеліта. Все більше юнаків та дівчат звертаються до клініки дружньої до молоді. Це єдине таке відділення у Миколаєві. Воно повністю укомплектовано спеціалістами. Молодь може просто поділитися своїми проблемами, навіть анонімно, і отримати кваліфіковану допомогу. А ось у дитячій поліклініці номер 3 не можуть нарадуватись довгоочікуваному придбанню. У листопаді тут з'явився новий кардіологічний датчик для УЗД-апарата. Лише за півтора місяці завдяки цьому провели 1500 обстежень. Лікарі переконують, вони більш інформативні та забезпечують точний діагноз. Три роки назад ми отримали апарат Toshiba. УЗИ-аппарат, да, хороший аппарат с цветным доплером, все, где видно кровотоки все. Но немножечко затруднялось, потому что секторальный датчик он большой, и на маленьких детях было сложно смотреть сердце, увидеть какие-то отклонения. То есть, если открыто овальное окно, его было видно и на секторальном датчике. То сегодня, имея уже в своем использовании кардиодатчик, он более точно определяет пороки развития сердца и те даже мелкие пороки, которые по обыкновенным датчикам не выявишь. То есть для работы это, конечно, хорошо для диагностики, дифференциальной диагностики, какие-то пороки. Разрешительная способность аппарата стала лучше. Під час колегії Людмила Шишко згадала і про кадрову проблему. Втім, надія є. Обслуживаем мы более 16,5 тысяч населения детского. У нас только специалисты. К сожалению, сегодня специалисты не все есть. Но сегодня мы имеем двух врачей-интернов. Это лор и окулист. У нас совместители работают. Мы вот сейчас люди проходят интернатуру, будут у нас работать. То есть еще полтора года подождем, и у нас будут молодые специалисты. Ганна Звоницька, Марина Михайловська, Луїза Ірьоміна, Руслан Черняліс, МСН. Лицарі проти козаків. В Миколаєві пройшли незвичні змагання, організовані Миколаївським лицарським клубом «Бродекс» та Миколаївським козацтвом. Змагалися, хто краще бореться та фехтує. Бачили все наші журналісти. Вже вдруге в Миколаєві проходить своєрідний поєдинок між лицарями та козаками. В першому двобої перемогли лицарі та зібрали перехідний символ переможця – пернач. Вдруге козаки прийшли реваншуватися. Пройдемо ми одне змагання таке більш жорстке – це бій на шаблях. І два змагання – це у нас більше стосується те, що підготовка наших воїнів – це змагання на підкові і виштовхти з кола.
в ігровій формі. Миколаївський лицарський клуб «Бродекс», проти якого прийшли змагатися козаки, існує вже давно. Він об'єднав навколо себе миколаївських любителів історичної реконструкції. У нас поки немає чіткої прив'язки до якомусь определеної епохи або історичному событию. Тобто ми раді бачити в нашому клубі всіх, кому це цікаво. Якщо хлопці приходять і хочуть займатися реконструкцією вікінгів, то чому б і ні? Дмитро – німецький воїн. Він реконструює лицаря періоду 13-14 століття. Займається реконструкцією вже понад 2 роки. З особливим захопленням розповідає історію, як він потрапив до Миколаївського лицарського клубу. На мене одягли шлем і бахнули алебарди по шлему. Після цього я це полюбив, да, це ні з чим не порівнянні емоції, коли в тебе летить алебарда прямо в шлем і ти там колоколі получаєш. Змагання пройшли у дружній атмосфері. Козаки виявилися сильнішими у своїх традиційних видах боротьби – з підковою та в змаганнях, хто першим виштовхне супротивника за межі кола. Лицарі перемогли у фехтуванні. Таким чином козаки реваншувалися та виграли пернач. Хоча на цьому ні ті, ні інші спинятись не збираються. І вже анонсували ще один двобій навесні. Наталя Паламарчук, Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН. Ну що ж, у мене все. Бажаю вам лише перемог. Зустрінемось в наступних ефірах. До побачення. Кожного дня з понеділка по п'ятницю відповідай на актуальні питання на головних вулицях Миколаєва та почуй голос твого міста. Хто контролює рекламний ринок Миколаєва? Іноді здається, що ця сфера живе своїм власним, незалежним життям. Про це заявив голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко на профільній нараді. Губернатор доручив мерам міст обласного значення за тиждень навести лад в цій сфері. А хто ж насправді має контролювати рекламний ринок Миколаєва? Спитаємо думку городян. Ну, очень много билбордов у нас по городу. К наружной рекламе я отношусь очень негативно, потому что она портит интерьер нашего города. И люди какие-то просто зарабатывают на этом всем. Реклама утомляет людей и раздражает. Ну, я думаю, что много рекламы в городе. Вот. Ее нужно просто привести в определенный порядок, чтобы она была более доступна для понимания. Есть места, где нежелательно, чтобы реклама стояла. Вот, например, памятник освободителям города Николаева, и стоит большой щит, который этот памятник закрывает. Это ж преступление. Не так давно на 13-я линия упал бигборд. Это хорошо, хоть там никто не пострадал. Ну, я считаю, что очень негативно влияет. Их можно сделать количество намного меньше, для того, чтобы не отвлекало водителей, не создавало аварийные ситуации. Ну и также по красоте города, да, влиять на архитектуру нашего Николаева. Ну, сразу должен быть какой-то закон, какой-то определенно установленный порядок. Вот. А на основании этого уже можно, значит, естественно, за счет тех, кто установил эту рекламу, производить демонтаж. Те бигборды, те рекламные объявления и все остальное, что мешает, просто надо убирать, штрафовать и все. Ну, все убирать не надо, а ну, есть вульгарная реклама, вот это надо убрать. Все нелегальные билборды, я считаю, должны быть снесены. За счет тех, кто ее поставил. Ответственность они должны нести в суде. Наложить даже какой-то штраф за то, что не снесены вовремя эти билборды. И у нас на сегодняшний день в стране наводят порядок постепенно. Соответственно, очередь дойдет и до рекламы. Важливо, щоб ти був готовий померти за свою країну. Але ще важливіше, щоб ти прожив життя заради неї.
президент США Теодор Рузвельт. На п'ятихвилинне побачення вас запрошую я, Наталія Глебова, вітаю. 9 лютого місяць на небі починає зростати. Це час, коли за відчуттям дізнаєшся, що тобі потрібно, а що ні. В їжі або спілкуванні. Час відпочинку, романтики та творчості. Зазирнемо на небесну кухню. Овни, вам потрібно багато встигнути, тому намагайтеся не витрачати даремно ані хвилини. За складні справи варто взятися з самого ранку, адже це найбільш плідна частина дня. Тельці, починайте день без суети і поспіху. В першій його половині важливо приймати обдумані рішення і не робити необачних вчинків. У близнюків можливі корисні знайомства, вдасться справити сприятливе враження на людей. Раків чекає вдалий день для нових знайомств, початку ділових відносин. Є шанс знайти нову роботу або укласти вигідну співпрацю. Леви, не всі завдання вирішуються легко, але проявивши наполегливість, ви впораєтеся з ними. Дівам нудьгувати не доведеться, вас чекають цікаві справи і захоплюючі бесіди. Буде можливість проявити себе. У Терезів з'являються нові союзники, завдяки яким можливим стає вирішення якихось заплутаних ділових питань. Скорпіони, життєвих сил і енергії у вас достатньо для того, щоб не тільки в своїх справах навести порядок, але й допомогти тим, хто опинився в складній ситуації. Стрільців чекає відповідний день для покупки якихось речей, якими будете користуватися не тільки ви, але й ваші близькі. У козирогів з'являються нові ідеї, що стосуються облаштування будинку або переїзду. У водоліїв не виключно любов з першого погляду. Водолії, у яких буде шанс кардинально змінити своє життя на краще, неодмінно ним скористаються. Риби – відповідний день для планування і початку нових проєктів. Бажано заздалегідь заручитися підтримкою союзників. Дев'ятого лютого Іоанна Златоуста. В цей день з особливою увагою ставилися до домашнього вогнища. Спеціальним чином потрібно було затопити піч, так, щоб разом зайнялися всі поліна. Це обіцяло в сім'ї мир і достаток. А ще 9 лютого 1893 року відбувся перший в світі стриптиз на сцені кабаре «Мулен Руж» під час вечірку, яку влаштували паризькі студенти. У нас погода. Дев'ятого лютого очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі по області та в місті – мінус 8-10, в день – 2-4 морозу. Тиск – 776 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря – 74%, імовірність опадів – 2%. Не поспішайте проганяти від себе моменти самотності. Можливо, це найбільший дар Всесвіту – захистити вас ненадовго від всього зайвого, щоб дозволити стати самим собою. До завтра! Thank you.
вдається, як чорно-біле кіно, де хеппі-енд вдається лише обраним. Март. Телевізійний пульс Миколаєва.